друзі! З вами знову дівчинка Руда. Я вітаю вас на нашому цікавому уроці. Я впевнена, що тема, про яку ми будемо сьогодні говорити, для вас усіх-усіх буде дуже цікава. Отже, як безпечно користуватися інтернетом? Головну помилку роблять ті користувачі, які не до кінця розуміють, що таке інтернет. Це не машина, не річ, яку можна побачити чи відчути. Інтернет – це спосіб підключення інформаційних мереж. Спочатку, в пору виникнення інтернету, він використовувався великими корпораціями та урядовими установами, які мали власні локальні мережі для з'єднання безлічі користувачів в одну систему з метою обміну інформацією. Деякі з нас думають, що безпека в інтернеті – це ілюзія, тому що вебсайти збирають конфіденційну інформацію так тонко, що ми навіть не знаємо, що саме їм відомо. Але згадай тільки той випадок, коли ти зайшов в інтернет-магазин і подивився, скільки коштує потрібна річ. Тоді реклама з цього магазину буде переслідувати тебе багато днів. Дані відразу засвідчуються, коли ти проходиш різноманітні онлайн-тести або граєш в онлайн-ігри. Тож думай, чи хочеш ти, щоб про тебе і твою родину знали всі. Якщо сказати коротко, то існують дві основні можливості того, як може ваш комп'ютер або інший гаджет стати жертвою. Перше, ви самі, мандруючи по різних сайтах або встановлюючи програмне забезпечення з неперевірених джерел, а іноді з перевірених, заражаєте свій комп'ютер. Друге, можлива така ситуація, коли зловмисники навмисно за допомогою, наприклад, троянських програм або вірусів роблять ваш пристрій джерелом небезпеки. Отже, що ж треба робити, щоб безпечно користуватися інтернетом? Якщо ви відкрили веб-сторінку, то відразу бажано оцінити її за основними ознаками, щоб упевнитися в надійності поданих матеріалів. Упевніться в точності даних і фактів. Визначіть, що матеріали, подані на сайті, достовірні. А це можна визначити кількома способами. Наприклад, з'ясуй, із яких джерел автор сайту отримує відомості. Зверни увагу на наявність посилань на інші сайти. Якщо їх немає, то нехай тебе це почне дуже турбувати. Чи варто користуватися цим інтернет-ресурсом? До речі, усі ресурси інтернету – тексти, зображення, музичні твори, відео тощо – мають своїх власників. І права на ці матеріали належать саме власникам. Лише вони мають право розповсюджувати ці матеріали, підписувати своїм іменем, отримувати за них винагороду тощо. Ці права називають авторськими, і їх охороняє закон про захист авторських прав. Отже, підведемо підсумки. Правила безпеки в інтернеті. Перше. Не заходьте на сумнівні та невідомі сайти. Це може призвести до того, що під час відкриття програмне забезпечення вашого пристрою потрапить вірус і пошкодить його. І батьки сваритимуться, і грошей на новий гаджет немає. Будьте обережні з віртуальними друзями. Ви ніколи не знаєте, хто насправді сидить по той бік екрану. А довге користування інтернетом викликає залежність. Обов'язково запитуйте та радьтеся з дорослими про всі дії в інтернеті. Отже, я розповіла вам про найголовніше. З вами була дівчинка Руда. До побачення, до нових зустрічей!